Закордонні заручники вірусу. Бранці коронавірусу. Сотні українців опинилися на карантині в одному з єгипетських готелів. Точна цифра – 729 людей. На зв'язок із нами з цього умовного відпочинку вийшов харків'янин Валерій. Чоловік затримується в Єгипті разом із дружиною та двома дітьми. Що там відбувається зараз, Валерію, розповідайте. Зараз можна так сказати, що у нас немає карантину, у нас є ізоляція або самоізоляція на території готеля. Народ не може сидіти вічно у себе в номерах, тому він ходить і на пляж, купається у морі, і тому він ходить по території готеля. Нам принесли їжу, ці хлопці принесли зараз от їжу і кричуть мені, що два пакети біля дверей поставили. Тим часом в Україні поширюється інформація, що нових туристів продовжують заселяти у цей та інші єгипетські готелі. Втім, це неправда, каже очевидець. Ні, це фейк, це не є правдою, нікого не заселяють. Я був свідком, коли приїхав чоловік з дружиною та двома дітьми з Арменії, і на шлагбаумі його не пропустили внутрі готеля, сказали карантин. Коли Валерію обіцяють повернення на батьківщину, і як це відбуватиметься? Адже вже за годину із настанням 17 березня авіасполучення з Україною припиняться. Інформація є така, що на цьому тижні ми будемо евакуйовані вже така інформація, що ми будемо евакуйовані з Єгипту після 17 березня, тому що до 17 березня вивозились люди, які транзитом летіли у Єгипет на відпочинок з інших держав. І це чутки, немає офіційної інформації. Через пандемію коронавіруса українські та міжнародні авіакомпанії скасовують все більше рейсів, а влади різних країн, включаючи і Україну, вводять нові обмеження на подорожі. Тисячам українців, яким випало у цей час знаходитись за кордоном, не позаздриш. Вже з завтрашнього дня наші громадяни повернутися додому зможуть лише спеціальними чартерними рейсами, які організовує влада. Інший варіант – користуватися автотранспортними шляхами – здається мало імовірним. Адже кордони перекриті вже в багатьох країнах Європи, і карантинні санкції будуть підсилюватися.